Сьогодні День апостолів Петра і Павла. Це християнське свято знаменує закінчення купальських святкувань, прощання з весною та підготовку до сінокосу. 12 липня вважається маківкою літа і започатковує сезон літніх весіль. Селяни робили перший покіс озимого жита. У Карпатах пастухи влаштовували свято на вигонах і полонинах. Пекли мандрики, веселилися, змагалися, танцювали. Втім, основний мотив свята становив початок жнив. В Україні косарів поле виходили після Івана Купала. Та й означені святі Петро і Павло за народною уявою були насамперед хліборобними. В одній з народних колядок апостоли виступають плугатарями. Вони орють поле під осінній засів. Святий Петро за плугом ходить, святий Павло воли водить. Християнська церква у цей день вшановує святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Це свято було встановлено ще в апостольські часи. Перші згадки про нього датовані 4 століттям. На честь святих за часів Костянтина Великого були збудовані перші храми.